кінці лютого, на початку березня, після перших невдалих спроб взяти Чернігів з наскоку, російська армія змінює тактику. Характерна риса росіян, коли вони не можуть щось зробити, вони починають просто все рівняти з землею. Доктрина Герасимова, їхнього начальника генерального штабу, коли теорія випаленої землі, тільки тупа стрільба в нікуди вагонами, ешелонами. Третього березня Чернігів потрапляє під одне із наймасовіших бомбардувань. На околицях міста росіяни знищують нафтобазу. А майже в центрі Чернігова, на вулиці Чорновола, під авіаудар потрапляють житлові будинки. Аптека! От вам. Що происходит, що мені показує по новостям. Майже одночасно із цим ударом, 500-кілограмовими бомбами, російська авіація знищує дві школи в мікрорайоні Подусівка. От по школі по хвилі попали. 3-4. Від російських авіабомб гинуть 47 мирних людей. Десятки отримують травми. Правозахисники кваліфікують цю атаку як черговий воєнний злочин росіян. Наслідки бомбардувань бачить на своєму посту командир підрозділу переносних зенітно-ракетних комплексів Ярослав. Навіть не можу передати, тому що як будто це моя вина, то що ну, не збив. Шанс збити російський літак Ярослав отримує наступного дня, 4 березня. Десь приблизно час дня отримала команда, що готується авіанальот. Наших воздухів не було. Всегда при одном налете от 3 самолетов примерно. Угу. То есть за день таких налетов могло быть и 2, и 3, и 4. Побратим Ярослава бачить літак у бінокль. Они думали, что им будет безнаказанно это все. И они очень малые высоты набирали. Ну, километр, 2 километра высота. А игла берет 2,5 высоты. Ярослав навів радянський ПЗРК «Ігла» на ціль і влучив. З першого разу та першим бойовим пуском у житті. Якраз заходив за здання. Я навів одразу за здання наперед і чекав, поки він вилетить. І тільки коли він вилетів, я произвел пуск. І ракета попала в цель. Ну, це самоліт Су-35. Він упав на територію неподконтрольну нам. Тоді була окупація, десь в полях упав. Це мой перший був пуск бойовий. Повезло, виходить. Тому що і ігла менш ефективна, ніж інші ПЗРК. Ігла на 33% ефективна. Тобто, щоб була ефективна, потрібно, щоб три чоловіка з розрахунку стріляли. Ну, не одновременно, а з періодичністю. 5 березня українські воїни збивають Су-34 російського пілота АСА Олександра Красноярцева. По його літаку намагалися поцілити з усієї можливої зброї. Постріл з ігли по літаку Красноярцева робить мобілізований менеджер «Укрпошти» Сергій Чижиков. З цієї радянської «Зенітки» у російський Су-34 влучають прикордонники. Це робить підрозділ під командуванням Владислава Криволапа. По висоті ми можемо вражати цілі на відстані 1800 метрів. По наземним цілям 2500 метрів. Летів дуже нагло, він летів приблизно на висоті до 1000 метрів. Ймовірно, з метою, ну чому так низько, з метою укриття від більш потужних засобів протиповітряної оборони. І просто не очікуючи, що ми можемо знаходитись на цьому напрямку. Ми до кінця його обстрілювали. Повністю два короби, у нього йшло 100 снарядів. Штурман Красноярцева, майор Криволапов, гине під час приземлення. Сам Красноярцев, ветеран війни у Сирії, який фотографувався з Путіним та Асадом, катапультується та падає на приватний будинок в мікрорайоні Масани. Намагаючись втекти, він застрелить місцевого жителя Віталія Сергієнка, який намагався його затримати. Красноярцева беруть у полон українські військові. Зараз я просто повезло, що тебе мирний не розорвали. 4-5 над Черніговом було дуже багато збито самолітів. 5-6 десь було самолітів за ті два дні точно були збиті. Русським льотчикам добро пожаловать в ад. За сьогоднішній день троїх Су-24 или Су-35, хуй его знает, над Черниговом. Смерть фашистским оккупантам. Как первые самолеты 4-5 числа приземляли,
самолеты начали менее демаскировать себя, начали. И начали более летать ночью, пока их менее видно. Плюс они начали меньше на малые высоты опускаться. Переломний момент наступив, коли підбили перший літак. От тоді хлопці просто повірили в силу зброї, в свої можливості. Вони психологічно просто такий гончий і охотничий азарт у них відкрився. І після того вони вже між собою почали соревнуватися, хто більше подиб'є. В березні до Чернігова надходить партія американських ПЗРК «Стінгер» – більш ефективної зброї для боротьби з ворожою авіацією. Приїхали, вже отримали, ну хто знає, не наше, давай розбиратися, як, все не зрозуміло. Ну що, що робити? Інтернет є, Ютуб є, в Ютубі давай дивитися, в Ютубі. Подивилися, клац-клац, все, навчилися. Так, Владислав Могильний розповідає про своє перше знайомство зі «Стінгером». Я завжди хотів стати льотчиком, а як мені хлопці казали, сам не літаєш і другим не даєш. Разом із побратимом Михайлом Купрієнком і з позивним «Молодіца» вони годинами із 15-кілограмовим «Стінгером» на плечі під постійними обстрілами чатуватимуть на посту в районі епіцентру, аби засікти ворожий літак. 14 березня опівночі Владиславу це вдається. Штурмовики, які сушки по-любому, а які, не знаю, вони десь над нами якраз круг описували, і він скинув, по-моєму, бомбу. Якраз набирав висоту, до речі, так він летів вже. Йо, на моменті, коли він починав набирати висоту і швидкість, впіймав. Виходить, всліпу стріляв на звук і трошки вперед. Ну, молодіця той, з ким я стояв, кричить: «Єбаш, єбаш!» Збоку. Я ж пустив, воно осліпило. Я ракету скидаю, коли якраз доцент дзвонить до молодіці. «Єбаш, грибок пішов!» Літак впав на непідконтрольну територію. Тоді молодіця, все, наступний мій. І навіть коли я вже приходив його міняти з поста, то він за мною стояв, каже, вдруг летітиме, я буду. Ну, тобто, десь днів три він жив на посту. Просто, щоб російський самолітик. Більше російські літаки в районі епіцентру не з'являлися, а «Молодіця» продовжував чатувати зі «Стінгером» на плечі, співаючи при цьому українські народні пісні. «Яка місячна зоря моя зная, це була повітряна тривога. Я вже був готовий. І години дві, мабуть, я ходив з ПЗРК по криші, ну так, щоб мене не було видно. І напарник вийшов і зняв мене на відео, що я там хожу і співаю. Рідна мати моя, ти ночей не доспала. Ти вбила мене у боля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. Це не спів, це просто як клик душі. Коли я співав під обстрілами про маму, це було, ну, це так моя душа мені сказала. Ну, коли було дуже, дуже якось все тут вибухало, стріляло, то я там на своїй позиції звеселяв себе піснями, сам себе. І мій напарник був такий довольний, що як це можна під вибухами там співати. Я бачив, що йому це подобається. І от на цій висоті мене ніхто не чує, крім мого напарника. Я йому піднімаю настрій, і у нас все добре. Загалом же за час активних бойових дій на Чернігівщині українські захисники неба збили 9 російських літаків, один безпілотник та один гелікоптер. Типові кадри краєвидів блокадного Чернігова у березні 2022 року. На цьому відео мешканці мікрорайону Масани зняли обстріл Чернігівської ТЕЦ та мікрорайону Шерстянка.
Слышал город Чернигов? Да, да, слышал. Его нет. Да ты что? С лица земли сравняли. Ну, а кто сравнял? Все, его нет. Наши сравняли. Російська артилерія та авіація знищує критичну інфраструктуру. До середини березня в місті відсутня електрика, мобільний зв'язок та вода. Відібравшись в притул та заблокувавши Чернігів, окупанти обстрілюють практично кожний мікрорайон. З півночі снаряди летять із села Товстоліс, на заході – із Жукоток, на південному заході Чернігів обстрілюють із Шестовиці, а на півдні – з Іванівки та Ягідного. Спочатку артилерія противника там вистроювалась просто в ряд. 12-18 одиниць самохідних гаубиць, 20-19, і вели обстріл міста. Було не менше 4 дивізіонів зі складу 120-ї артилерійської бригади Центрального військового округу, не менше 2 дивізіонів реактивних систем залпового вогню «Ураган» зі складу 234-ї реактивної бригади. Ну і плюс артилерія, яка входила до складу батальйонних тактичних груп. Російська армія має кратну перевагу у кількості гармат та снарядів. Перевага була разів 4, 6, 8. В умовах блокади Чернігова українська артилерія змушена працювати з території міста. Це легендарне відео, зняте біля підніжжя Катерининської церкви, думаю, бачили всі. У нас був один невеличкий шматочок, на якому ми маневрували і намагалися ефективно виконувати свої завдання в противник. Відповідно, був з усіх сторін, коли вже шляхи маневру були трошки обрізані, і артилерія працювала, деяка частина артилерії працювала з міста, то гради, вони постійно працювали, там був їх район вогневих позицій, виїжджали і маневрували і працювали, в тому числі, і від Катеринівської церкви. Можна сказати, наші артилеристи просто як балерини балансували на п'ятачках, вийшли, відстріляли, швидко входили. Снаряди берегли просто так, як росіяни в нікуди ми їх не випускали. За місяць, я думаю, можна снаряди порахувати тисячами. В основному оцінювали роботу наших артилеристів росіяни нецензурними словами. Бити точно Збройним силам допомагали мирні жителі, які здавали розташування окупантів, аеророзвідка та власні спостерігачі. Прикордонники з позивним «Турист» спостерігав за ворогом на даху одного із промислових підприємств в мікрорайоні Масани. Це стратегічна висота цього району. Ми тут просматривали на 2-3 кілометри вперед. Видно приближення ворога, розсередоточення його. 24 лютого турист вчергове повернувся до лав прикордонників. Проходив тут строкову службу, за контрактом та за мобілізацію під час АТО. Взагалі він служить снайпером. Однак єдине, що розповідає про цю сторону своєї роботи, так це про трофейні російські боєприпаси. У нас ленд-ліз російський. Произошел. Мы очень ему рады, конечно, с одной стороны, хороший боеприпас, дуже точный. Вот. Благодаря їм ми попадаємо ровно в цель. Охочіше турист розказує про свою роботу спостерігачем. До того ж, додає він, це принесло набагато більше користі, аніж стрільба з гвинтівки. Свої спостереження за ворогом він нотував у цей блокнот, робив плани розташування солдатів і техніки та вираховував координати. З нашої інформації розгромили танк. При перегрузці два Урала, КАМАЗ. Ну і живої техніки, я думаю, живої сили, я думаю, чоловік 20-25. Ми їх там сократили. От центральна дорога, під'їзд к озеру. Вони закопали танчик. Ну, благодаря переданої інформації. Танчик 1-ї танкової бригади з позивним «Клім» прекрасно отработав з першого вистрілу. Російський танк превратився в груду металолома. Ось кадри того влучання зняті з дрона. Український танк показав ювелірну точність пострілу із закритої позиції. Влучив із відстані у 7 кілометрів в ціль, яку не бачив. Такі заняття бійці 1-ї танкової відпрацьовували ще перед вторгненням. Спостереження ж туриста за ворогом на даху могло тривати годинами. Найважчим у роботі був холод та обстріли. Я завжди боявся не труханути той момент, коли від тебе щось залежить. Це найбільший страх. Це бетонні плити постійно, мерзла земля.
приходилось лежать, постоянно стоять на коленях. В какой-то момент нас чуть-чуть рассекретили. Тут по крыше сразу начались сыпаться, наверное, 8-21, наверное, первые приходы. Соседям внизу 80-кой огороды перекопали. Одному з ударів по Чернігову, Іскандером, в готель «Україна» присвячують сюжет російські пропагандисти. Это последствия. Бывшая гостиница «Украина» в Чернігові, где размещались наемники, приехавшие повоевать из-за рубежа. Нашу работу можно сравнить с работой хирурга, который уничтожает злокачественную опухоль в теле человека. Готель на момент удару був порожній. І з 24 лютого там ніхто не жив. Однак, якщо ви думаєте, що історія з базою іноземних найманців у готелі «Україна» – це плід уяви російських пропагандистів, ви помиляєтесь. Ця вигадка перекочувала туди від російських військових. У березні захоплені були документи, серед них була карта з такого розміру. І там накидано, як би відбувалася безпосередньо ця операція по штурму Чернігова. Дуже так цікаво, що вони, наприклад, я думаю, що не по Україні ударили тоді. Вони ж тоді і в средствах масової інформації оповіщали, що там начебто центр зосередження найманців іноземних. І на карті не було, дуже флажок стояв. Днем раніше, 11 березня, російська авіація знищила стадіон імені Гагаріна. Відповідь на те, що такого важливого на спортивному об'єкті побачили окупанти, також знайдуть на захопленій російській мапі. Нам дуже цікаво було вияснити, що виявляється. У нас тут серйозніший осередок правого сектора. І у нас, а там флажочки наставлені, підписи, що у нас тут куча нацбатальйонів. От, і штаб правого сектора, знаєте, де знаходиться? На трибуні стадіона Гагаріна. Тому туди впала жодна бомбочка, одна, друга, да, і так далі. Ой-ой-ой, бідні, хто їм таку чушпу не розказував, я не знаю. У людей уявлення про те, що собою являє місто Чернігів, люди, які тут проживають, і взагалі яка обстановка, їм щось десь там всередині розказали, в тому центральному воєнному окрузі, і вони поїхали Алга наступати. Отримувати інформацію про обстановку в місті і розташування підрозділів Збройних сил росіянам допомагають диверсанти, що діють безпосередньо в Чернігові. Ми знайшли кучу документів, дуже багато документів їхніх ДРГ, де вони переклеювали паспорта, водійські права під приводом цивільних, вони дуже наситили Чернігово місто своїми диверсійно-розвідувальними групами. В середньому, якщо рахували і аналізували, скільки, то до 500 чоловік було вже готових груп в Чернігові. Вони ходили як цивільні і любітелі, і колаборанти. Вони відмічали наші позиції, зливали в їхню програму, є російська, де були відмічені, де, що, коли і як було помічено. Ну, я маю в виду наші позиції, наші розташування танків. Тому і ми несли втрати, тому що оперативно, ну, було таке, що по одному танкові бомбили два літаки. Екіпаж тоді загинув, і вони фабами 500, тоді 8 бомб скинули по одному танку. Село Новоселівка у перші дні після втечі росіян. Північно-східне передмістя Чернігова фактично стерте з лиця землі. Бойові дії та обстріли не вщухали тут від початку вторгнення і аж до останніх годин блокади Чернігова. По 12-бальній шкалі, я так скажу, що Новоселівка – це саме, як кажуть, така пекельний був бій оборони Чернігова. Той, хто пройшов Новоселівку, мабуть, побачив все своє життя, яке воно було в минулому. Всі молитви, як кажуть, вивчили. Новоселівка була на головному напрямку наступу російських військ. Найжорсткіші бої за село відбувалися тут, на горі. На ту висоту хлопці, коли туди заступали, він перехрестився, пішли на ту висоту, тому що кожен день були там, ну, такі суттєві великі втрати. Було і 8 хлопців загинуло в один день. Тому вони на ту висоту виходили, ну, можливо, як останній раз в останній день. Ці позиції українські військові назвали «Коршун». Той, хто контролював гору, контролював підступи до Чернігова із північно-східного напрямку. Тому її знищували в першу чергу і село, і позиції, і все. Вони просто зрівняли, як один мій солдат сказав, каже, командир, там кирпичі окремо, доски окремо, чисті фундаменти залишилися. Було вирішено
незважаючи на втрати любою ціною, тримати ту висоту, тому що втрати могли бути набагато, в десятки разів більше потім. Російські штурми тут, на крайніх блокпостах, стримували до 40 військових. У нас тільки була стрілкова зброя, РПГ і все. В окопах і бліндажах в Новоселівці бійці і досі знаходять уламки від снарядів. Лично сам глазами бачив, виїжджав танк, і з-під бугра дула торчала, полбашні видно було. Ну, гатил прямой наводкой по блиндажам, по голове гупало, конечно, конкретно. У меня мозг просто-напросто отказал. Ну, я как бы понимал, соображал, что стреляют, взрывы и все тому подобное, но у меня в ушах была глухота и пищание. Все, больше я ничего не слышал. И про Новоселівку говорили ще, що тут ні контужених немає. Можливо, так. Я думаю, 99,9% що так воно є. Один із типових днів тут, на позиціях українських бійців у Новоселівці, починався із приходу російських диверсійних груп. Після відбиття нападу по позиціях починали бити із декількох танків. Вони випускали весь свій боєкомплект, йшли на перезарядку, і в цей момент по позиціях починали бити із мінометів та ствольної артилерії. Ну, атмосфера була, поранені кричать в посадках, нельзя витягнути там, да, то есть... Наш старший там, да, кричав: «Братики, братики, допоможіть там, допоможіть, братики, щоб хоч якось навели, щоб прибити ворожу артилерію, да, щоб вона не так інтенсивно по нам била, щоб був якийсь хоч проміжок, да, щоб можна було зробити евакуацію поранених. Тут що в обстріл, тут вся дорога прострілювалась, нельзя було проїхати. Було таке, що пройшов інтенсивний артобстріл, да, там 2-3 трьохсотих, там 1-200 може бути, десь так. Це кожен день? Кожен день, так. Ну ти там з життям прощався вже, ні? Та, кожен день по пару раз. Ну що, мені привикати, чи що? Мені терять нічого, я Чернігів люблю. Тут Макдональдс прикольний. Ми були на позитиві, трималися, як-то підтримували друг друга, сміялися. Говорили, що не коси. Така була висока плотність вогня. Після кожної з атак коригували свою артилерію зразу ж по нашим позиціям. Прибивали нас до землі, щоб ми не могли подивитися, що робиться, що коїться. Безперервно 40-50 минут готіли. Кожні 20-40 секунд, поки йде у них перезарядка, кожні 20-40 секунд ми віддихали. Потім опять починалося. 1-2 вистріли. Бувало таке, що з двох сторон готілі, з тої сторони посадки і з поля. Ну, Васильовці, так. Да. Коли ти куриш сигарету за сигаретою, не хочеш нічого, ні їсти, тільки вода, щоб була. Це де постійний стрес, нерви, ти постійно знаходишся в стресі і нема такої там моменту, можливості, навіть, щоб буквально розслабитись, ніяк взагалі. Симетричну відповідь росіянам українська артилерія дати не могла. У ворога було на порядок більше стволів та боєприпасів. Коли в Ульяновці наші були розвідоси, вони теж керували наш міномет, там, нашу артилерію інколи викликали, щоб відпрацювали там по позиціям кацапів. Як би вони доповідали, так, там БК танка спрацювало кацапського, тобто знищене. Чи накрили їхню групу піхоти, яка там ходила вже по Ульянівці, по вулицям вночі. Група збирає своїх 300-х і витягує своїх 200-х залишки. Все, тобто відпрацювали добре. Знаю, так як по радіообміну, да, у нас там десь стояв міномет, да, 120-й. Він там допомагав, але я так розумію, що тоді трохи була там проблема з БК, тобто, і тому давали відповідь економно. Командир взводу нашого якби заліз на дерево, і обійняв дерево, бінокль, радіостанція, я біля нього в окопі. Йдуть снаряди якраз нас, артобстріл, танкові приходи. Цей танковий снаряд, він швидко якби приземляється, вихід і зразу приход. Він бачить спишку і так само по радіостанції Дісні коректирує там вправо, вперед, там 500 метрів вправо, поправка, 100 метрів вперед. А снаряди рядом падають, я йому кажу: «Серега, ну осколки, ай, не мішай мені працювати, да і все». Там стояло дві БМП, і теж була резервна група, вони в случаю чого вискакували на цих БМП і навісом вистрілювали там в сторону Ульяновки, Кисельовки. І коли от по нам почали застосовувати авіацію, ми з друзями просто
ну, усвідомили, наскільки ми є сильні, що по нам навіть вже починають застосовувати авіацію, там 500-кілограмові бомби. Ось на цьому фото наслідок прильоту по позиціях українців 500-кілограмової авіабомби. Вона ударила, там було дерево таке товсте, що ну, його взагалі не вхватити було. І від цього дерева в кінцевому ітогі залишилися тільки ветки, яма така 15 на 15, і от це весь пісок йде на голову пацанам. Вдарить один, от це повезло, що вони вдвоєм були в одному окопі, один сам вибрався з цього піска, а второй кричить з-під піска, ну, задихаюся, не можу. Так ми ночі, от холодно, ми руками його відкапували. Відкопали спочатку його руку, потім він кричить з-під піска, голова рядами. Відкопали його голову, потім лицо, сіли, віддихалися, ну, він дише, теж вже, ну, все, типу, ну, під піском дишите. Ми сіли, віддихнули, ну, програли з цього, ну, посміялися, що, от, так, да, пронесло, як говориться. Якщо порахувати по воронкам, які там прилетіли, там тільки одних авіабомб було 56 розривів на тій горі, не вважаючи артилерії. В березні позиції у Новоселівці починає штурмувати російський спецназ. Зі звичайною тактикою, 1-5 вони точно заходили. На одного нашого військовослужбовця, 5 їхніх, майже завжди було. Ми забирали в них їхні відомі автомобілі «Тигр», забирали в них броньовану, легку броньовану техніку. І по даним всім видам, те, що в них були і прапори розвідки Головного розвідувального управління РФ. Йшли розвідувальні підрозділи, причому ті, які воювали в Чечні, які за досвідом були, скажімо, там, в Афганістані. Тому що, ну, коли в полон брали, то потрапляли дійсно такі підготовлені кадри. В кінцевому ітогі вони у нас в спині постійно оказувалися. Потім якими-то путями вже з боку, потім вже вони відходили. Ну, скажу, як правильно сказати, всі не відходили отак от. 9 марта вони нас вирішили з утра конкретно просто, мабуть, вбрати з цієї позиції і зайняти її своїми вже військами. Ну, ми якби витримали, але крили з усього, чого можна. Ну, ми дали відпор, почали обстрілюватися. Отбили атаку, вони поняли, що у них шансів тут ноль, вони не пройдуть. Тому вони відступили і почали опять же артою гатити по нашим позиціям вже по повній програмі. У нас в цей день 9 марта двоє ребят 200-х. За тиждень, 16 березня, росіяни йдуть на новий штурм гори. Спочатку вийшло 3 танка. Зрівняли перед тим артилерію, потім закріпилися ще, підскочили ще 3 танки. Вони на ті позиції подогнали, зразу було 6 танків і 4 «Тігри», їхня розвідка підтягнулася. Потім БМП підтягнули. Денис Кузьменко пригадує ті події. Перед початком штурму він якраз спав після наряду. Проснувся я за того, що мене піском присипали. Ми стали на позиції і не півчаса буквально приходити і починається. Тобто, м'ясо конкретне таке, що... Ну... Пулі літали, я думав, ми дихали пулями там етими, ну. Там просто не було свободного місця в воздухі. Там РПГ, там пулі, там ВОГи, там АГС, там все. Тігри пулеметами шьют, там пулеметчики ще по бокам стояли, самоліт летить, ну. Вообще, це ужасна була картина. Українські військові отримують команду на відхід з позицій. Та ми б змогли, якщо б приказ не прийшов отойти. Ми б до Тарова стояли по-любому, без цього ніяк. В бою гинуть побратими Дениса. Много пацанів лягло теж тут, наших штатних. Юра Білик і Женя Тетяненко, це наші штатні, вони тут на лівому флангу. Того 16-го числа і лягли. Того ж дня в Новоселівці гине медик 1-ї танкової бригади, а в мирному житті – голова обласного осередку Комітету виборців України Володимир Андрійченко. Під шквальним вогнем росіян він на цьому легковику поїхав на передову евакуювати поранених та загиблих. Їде Вова, ще десь там їде, і по ньому починають шити пулемети. Потім він висаджує шамана, начальника медицини нашого, шамана висаджують. І їде сам на великій скорості сюди, перед ним РПГ, прямо перед машиною. Він на ходу випадає з машини, ну, випригуєте. Я його ловлю і все, і скажу його останній здох, і все. Його ранило. І у нього ж пневмоторикс, тяжова контузія, от цього він і умер. Відхід українців з позиції прикриває бронетехніка. Була команда по радійці, що запускати мішок, щоб ну, підтягувалися на нас виручати. Потім бронегрупи, дві вроді бронегрупи, це «Храбрий»,
Это вроде храбрый, да. Пустил две своих коробочки нам на помощь тоже. Ну, потом они как раз только подъезжать к нам, и была команда, что все, типа, не надо будет, сеперы уже не сыпаются. Ну, лично мое мнение, что они побоялись. Нас просто здесь, ну человек 30-40 стояло. Они масштабно сповнили свої сили, все пустили. Вони єлі нас тут забрали, а там щоб було. Росіяни влучають в одну із БМП першої танкової, яка перекривала відхід. Двоє із трьох членів екіпажу гинуть. Це Дмитро Татаренко та Едуард Тягун. Нові передові позиції українські військові облаштовують просто на в'їзді в місто. Дуже символічно тримати оборону по місті. По городській лінії, можна так сказати. Диверсійними групами вони заходили на околиці Чернігова. За наш напрямок, близько вже кінця березня місяця, вони вже змогли зайти на передмістя Чернігова. В цьому районі в нас був протитанковий підрозділ, і моя піхота розташовувалася безпосередньо в самому селищі. Була система спостережних пунктів і протитанковий резерв. Це вже, грубо кажучи, перехід Новоселівки в район Бобровець. От, власне, на цих рубежах точилися бої в цьому напрямку. Тобто далі цих рубежів противник вже не просувався. Тіло загиблого Володимира Андрійченка знайдуть в кюветі біля згорілої машини вже після втечі росіян. А на горі – могилу невідомого солдата та полеглого в бою 16 березня Юрія Білика. Тут поховані такі от бойці, справжні герої Чернігова, вони захищали його. На тій горі ми ще не всіх знайшли, на жаль. Пару чоловік безвісті зникли, і я так сподіваюся, цей курган, там буде меморіал встановлений хлопцям. Багато ми там загубили наших хлопців. Важко кожен день восприймати, коли хлопці гинуть. Чому? Для того, щоб це зрозуміти, треба мати своїх дітей і своїх дітей відправити на війну. Тоді, я так думаю, кожен зрозуміє, чому. У мене старший син теж воює. На цьому відео, яке опублікували російські пропагандисти, момент розстрілу автівки українських прикордонників біля сміттєзвалища на Масанах. Засідку для оборонців Чернігова тут організував російський спецназ. Коли вже все, ситуація навколо міста стабілізувалась, противник зрозумів, що сходу нас не взяти, вони організували засідку на дозор прикордонників, обстріляли тоді зі шмеля машину, 6 чоловік загинуло зразу і 4 вони в полон взяли. Склад прикордонного наряду 11 чоловік рухалися на бойові позиції. Значить, одна група противника була розташована по праву сторону дороги, друга по ліву. Перша група пропустила автомобіль, друга нанесла вогневе ураження, після чого із стрілецької зброї, з кулемета Калашникова, стрілецької зброї з автоматів, і застосували, ми вже безпосередньо на місці знайшли 3 пустих тубуса від РПГ-26 і один тубус від шміля. Машина була вражена шмілем і практично зразу згоріла. Перевернулася, першим був знешкоджений, вбитий водій. Наявні гільзи свідчили про те, що це працювала спецура, в зв'язку з тим, що на гільзах взагалі були відсутні будь-які маркування цифри. По-перше, два полка спецназа, які були навкруг Чернігова, підрозділ розвідувального батальйону 41-ї армії, то навпаки, вони воювали достойно. І прикордонники, які стояли відповідно сюди далі, от Масани, туди, вони несли втрати, тому що саме спецназ проти них воював. Тобто люди вночі йшли, в основному йшли вночі, люди, які готові, тобто прилади нічного бачення, і сказати, що тут Донівська, це не так. За діями російського спецназу щоденно зі своєї позиції в мікрорайоні Масани спостерігав турист. На дачах возле Чернігова, після вирівнювання лінії оборони, наші позиції практично зайняли російські війська. Ці групи виходили в ліс, виходили, у них була можливість пройти, оскільки Чернігов – це лісна, плюс рельєфи місцевості, дороги, насипи, вони це повністю використовували, їх цьому вчили на полігонах. Вони підходили до нас на 200 метрів. Ну і по ліску намагалися прорвати обстановку,
пытались войти в промку, закрепиться. Ну, мы благополучно им не дали это сделать. Під час виконання бойових завдань нами зафіксовано 11 заходів бойових розвідувальних таких груп. Всі напади їхні чи спроби проникнення в місто були відбиті. Противник поніс значного вогневого враження. Вони під час відходу виносили своїх як поранених, так і знищених військовослужбовців. Групи були 10-15 чоловік, дуже добре забезпечені. Дуже добре підготовлені. Вночі 14 березня російська диверсійна група робить спробу зайняти позиції в цьому лісі біля села Новий Білоус. Тут росіян зустрічають прикордонники. Ніччю була замечена наша група їхню машину БМП. Їхня була висадка, через 20 хвилин почався бій. Вони страшно висаджували і йшли пішки до нас. І виявилось не одна група, виявилось дві групи. Зверху було 12 чоловік і 8 війшло в наш тил. Бачили ми їх тільки в тепловізор. Все. Там була група дуже підготовлена, тому що там були спецслужби, російські спецслужби. У них була більш техніка намного краща, і приціли з значним баченням, і приборів значного бачення, і так інше, все інше. І стріляли вони дуже добре. Російський снайпер вбиває прикордонника Богдана Назаренка та намагається поцілити в Максима. Там одна пуля, один чоловік. Інша пуля, вони спрацювали на тепловізор. Тепловізор я дивився, відвів в сторону, вони спрацювали на тепловізор. Якщо б тримав би обіра ліса, мене б не було. Куля зачіпає великий палець Максима. Палець був пробитий сюди і от тримався тільки на цій шкурці. Кістки тут нема. Так як в мене одна була в руках, не міг я замотати його, попросив побратима, щоб він примотав мого пальця назад. Біль була, все було. Ну, як-никак, жити ми хочемо всі. І я, і хлопці. Якщо я відійду, хто буде там захищати їх? Бій тривав до 20 хвилин. У прикордонників закінчуються боєприпаси, і вони починають відхід. Емоції, кіно, командос. Далі не знаю. Зривається, стріляє, гранати, воги, все було. Все було. Коли ми почали відходити, по нам почався третя група їхня ДРГ, по нам почала працювати. Вона на нас навела міномети, танки і савушки. Лісом не було лісу, навіть там, де ми були, там живого місця не залишилося. Відходять з позиції у цьому лісі і росіяни, які понесли втрати. Ну, на наступний день, коли ми перейшли, було дуже багато слідів волочення. Дуже багато. І плюс-мінус по підрахункам нашим 7-8 людей. А побратими загиблого Богдана Назаренка до останнього наказатимуть його дружині про смерть чоловіка. Жінка була вагітна, і коли його не стало, 2 тижні залишалось до родів. Ми до останнього наказали їй, щоб, дай Боже, щоб все було добре. Народилося 2 хлопчиків. Ці кадри зняли у Чернігові 22 березня. Поле бою – лижна база. Тут до російського вторгнення тренувалися і готувалися до змагань українські біатлоністи. А весь місяць від початку бойових дій по базі били з артилерії, мінометів та літаків, знищивши її практично вщент. Там все було деревами завалено, ліс, та зараз вже якби зазеленіло, то не особо видно. Коли не було ще листя, то він був пострижений під троєчку, говорив один. Зайти та закріпитися тут російська армія намагається не вперше. 16 березня, одночасно зі штурмом позицій у Новоселівці, сюди заходить до 150 російських військових. Підрозділ Олега в цьому бою втрачає 2 бійців. Отут він стояв. І зайшло ДРГ, предположительно, з цієї ж сторони, з цих позицій, і погиб він. Тобто пуля прямиком в серце, не встиг навіть пікнути. А старшина наш, старшина роти, ну, там навісик от этот, він варив обід. І старшину теж застрілили. Олег з побратимами приймають бій та змушують росіян відступити. Закидали їх гранатами, ну, був їх по-любому був 300-й один, тому що вони йшли, скоріше, що забрали його, може, вони самі ще побіг. Скинули бронік,
вони каску і муху РПГ-18, ну там під заборчиком. І бронік був відстріляний, тобто була кров. Росіяни повертаються 22 березня вже значно більшими силами. З «Тиграми» та БМП атакують зі сторони окупованого Товстоліса. Через Кисельовку і Новоселівку вони вже не змогли висуватись, тому що там перша бригада, механізований батальйон на той час, обладнав опорний пункт дуже серйозний, там вже стояли танки, і там вже, самі розумієте, по місцевості дуже вузенька вулиця і дуже неудобно просуватись. А праворуч – Дісна і заблочена місцевість. З цією метою вони просувалися, тому що обратно ж вистроїти довгу кишку з Кисельовки, Новоселовки в Чернігів, його розбили однозначно в частному секторі. Їм треба було додаткові шляхи просування. Лижна база потрібна була росіянам для того, щоб закріпитися в місті і продовжити рух вглиб Чернігова. Якби вони її захопили, то наступною ціллю, найімовірніше, став би Чернігівський радіоприладний завод у 3 кілометрах звідси. Тому що зараз ми розуміємо монолітне здання, бомбоубіжище, там дуже багато підземних переходів. Я розумію, якщо вони зайдуть туди на Чезару, то оттуда дуже важко буде вибити. О 10-й годині 22 березня бійці на позиціях на лижній базі отримують інформацію про висування противника. Виїхала по цій тропінці асфальтованій на нас биха. Ну потім, після вистріла із РПГ, вона відкатилась, піхота почала бігати там по лісу на Чезайці. Ну, щоб в повний профіль ніхто ж не становився, тобто одні спини були видні. Пригнувшись. І ми бой вели, ну, приблизно часа 4-5, не можу точно сказати. Вони спочатку бігали, потім їх взагалі не стало видно. І тільки були видні такі, чутно було поодиночні вистріли оттуда. У захисників лижної бази закінчуються боєприпаси. Частина із них вирішує відступати, а росіяни в цей час підтягують резерви. І ми вже потім групою 7 чоловік під цим заборчиком ушли до дровника, до гаражей. Чоловік, який йшов впереді, зайшов за угол гаража цього і каже, 4 тигра стоїть. Так заглядую, і він сюди в угол почав поливати з пулемета. Це ж була весна, ще трави і рослин не було такого рослинності. Все сухе було. І десь кидали вони там гранати, поки місце літало, міни прилітали. Загорілась трава, і все було в диму. І ми прийняли рішення через дим відступати туди на хозпостройки там якісь. Інша частина військових продовжують вести бій в оточенні. Готуються до найгіршого. Один із їх витащив чеку з гранати. Каже, я, каже, здаватися не буду. На другого каже, Петя, ти зі мною? То да. Все, і яким-то чудним образом їм повезло уйти в підвал туди. Українські військові ховаються в цьому підвалі. До лижної бази підтягують резерви. Росіяни відступають вже після перших пострілів. Прийшла підмога мігбатовська, звод гранатометчиків. Ну і відбили, в общем, стрельнули пару раз із РПГ. Беха ета різко розвернулася і злетіла в Ягусянка. Вони кинули її і тупо ушли. А тігри? І тігри ушли. Якщо ми беремо лижну базу, де був бій, тут вже добре спрацювали розвідники. Тобто саме завдяки розвідникам і саме завдяки 134-му батальйону охорони, саме завдяки їм на той момент елітний підрозділ розвідного батальйону армії, яка 41-ша армія там була, причому які достойно там вели бій, саме завдяки їм було вибито ворога. Вони просто звідти тікали, є свідки, як вони там доблісно. Ну, барабани не було, звісно, їм подарувати. Одночасно зі штурмом лижної бази російські війська намагаються просунутися ближче до позицій українських бійців поблизу міського кладовища Яцево. На той момент крайні позиції росіян були зовсім неподалік, у лісі, навколо кладовища. Ну, били там, там. І потім вони вийшли відсюди з посадок. Уже на нас, 22-го числа. Максим пригадує, цей день на позиціях не особливо відрізнявся від решти. Ну, артобстріли йшли у них як по графіку. В 4 утра вони починають, закінчують в 11. Це у них обід. Минут через 15-20 вони почали виходити, я кажу, з посадок.
и выходили в шахматном порядке. Они из кладбища пуляли, и было ж слышно, что они шарятся за забором кладбища. Ну вот, между нами расстояние. Украинцы принимают бой біля цієї дороги. Мы втроем легли, одного сразу у нас снайпер снял, и они же выходили под прикрытием снайперов. Одного снайпер снял, и мы вдвоем остались. Максим з побратимом відстрілюються від 10 атакуючих росіян. Вбивають 4 із них. Не було страху. От чому-то. Ні руки не трусились, нічого. Просто холодний розчет. Із 4 магазинів в останньому 3 патрона. Вони відійшли обратно в посадки. І почали працювати обратно міномети. Ну а далі я вже пам'ятаю смутно. Чому? Тому що прилетіла міна і мені... В щеку осколок залетів. Наступного дня після провального штурму лижної бази 23 березня російська авіація руйнує автомобільний міст через Десну. Сюди скидають 6 авіабомб. Одна із них влучає в прольот і міст падає. Через автомобільний міст трималося сполучення Чернігова з великою землею. Знищивши міст, росіяни розписуються у власній нездатності захопити Чернігів. Чернігів уже 24 числа взяти не можуть. Ми, коротше, 24 числа зайшли, до Чернігова доїхали, так і не можна його пройти. Скільки артилерії, то коли розбомбили міст через Десну, я вже для себе чітко усвідомив, що на штурм вони не пійдуть. Ми будемо в кільце. Бойцям розповідав про Сараєва під час Югославської війни. От. І готував до того, що, мабуть, будемо в оточенні місяць, два, рік. Та особисто внутрі ну, доведення якихось партизанських боїв, однозначно. Ну, з Чернігова взагалі, у мене особисто мислі вийти з Чернігова взагалі не було, ну, виході з Чернігова. Ну, у мене як, у мене, я сам Сосновський, він там батьки, тут родина, ну куди. Ну, в плен мені нельзя було попадати. Я це для себе чітко розумію, тому що у мене карна справа в Росії проти мене там порушена. І вже там вони на той час у них була этот, ну, на арест постановлення суда, що я розумів, що там двадцятку як мінімум получиш. Поэтому. Оперативне оточення, про яке ви кажете, так і не було завершено. А розуміння цього, те, що вже не вдасться здійснити цей захід до кінця, прийшло до, я думаю, десь 20-го. Березня і 23 березня вже був піднесений міст за допомогою авіаційного нальоту. Після автомобільного росіяни починають прицільно бити ще й по пішохідному мосту, єдиному, через який тепер можна було доставляти до Чернігова хоч якісь вантажі. Подивіться на ці кадри руйнувань. Російські снаряди знищують не лише сам міст, а й все навколо. 25 березня рух пішохідним мостом закривають через його аварійний стан після обстрілів. У Чернігові, за даними міської влади, лишається близько 120 тисяч жителів із 290. Місто перебуває на порозі гуманітарної катастрофи. В найкритичніші дні блокади Чернігова єдиний шлях до підконтрольних українській владі територій пролягав ось такими польовими дорогами на правому березі Десни. Дорогою життя з міста евакуювали людей, а в зворотньому напрямку – бусиками і легковиками, а потім і човнами через Десну – до міста доставляли гуманітарну допомогу, паливо та зброю. Ну, ви ж розумієте, що втрата мосту – це не втрата комунікації. Комунікації стають ну, більш тонкими, менш ефективними, але ну, я думаю, що місяць інтенсивних боїв ще ми б могли потягнути без особих проблем. Невеликі, як енлави, стінгери і все інше, джавеліни, вони підвозилися, їх перевозили, перекидали, і їх було в достатній кількості. Навіть коли не було мосту. Дорогу життя при цьому постійно обстрілювали російські війська. Ці кадри зняли 26 березня. Тоді під обстріл біля Чернігова потрапила колона із цивільними, а також українські та іноземні журналісти. В планах російських військ було таки завершити оточення міста. Зробити це планували, переправившись через Десну в районі Киселівки. Війська із цього напрямку мали об'єднатися із підрозділами, які були в Лукашівці, і перерізати дорогу життя. Той підрозділ, який зайшов в Лукашівку, а в подальшому це тут було до
Ми тоді нарахували близько 70 одиниць бронетехніки. Це були і танки, це були і бронетранспортери, це був сонцепьок. Основна ідея, певно, оточити Чернігів, перерізати дорогу життя і взяти його просто в кільце. Для повышения взаимного доверия и создания необходимых условий для дальнейшего ведения переговоров и достижения конечной цели согласования и подписания вышеуказанного договора принято решение кардинально в разы сократить военную активность на Киевском и Черниговском направлениях. Таку заяву за підсумками російсько-українських перемовин у Стамбулі 29 березня робить заступник міністра оборони країни-агресора. Того ж дня російські війська почнуть вихід із Київської, Чернігівської та Сумської областей. 6 квітня прес-секретар російського диктатора Дмитро Пісков назве цей маневр «жестом доброї волі». Тоді цей вираз ще не став мемом. Однак, чи був цей жест продиктований доброю волею? Щоб розібратися у цьому, давайте пригадаємо події, які передували відходу росіян. 24 березня британське Міноборони випускає звіт, в якому заявляє, що збройні сили можуть оточити російське угруповання біля Ірпеня та Бучі. На Броварському напрямку після низки розгромів, подивіться хоча б на ці кадри, зняті українськими військовими, російська армія вже не має змоги наступати. Стратегічна ситуація під час їхньої наступальної операції склалася таким чином, що вони понесли значні втрати на напрямку Буча-Ірпінь, тобто з того боку Дніпра, і понесли втрати там близько 60% на Броварському напрямку. Там також зайшло кілька тисяч одиниць техніки, це десь 4-5 тисяч одиниць техніки зайшло, а назад поверталося лише до 1500. Тобто, як на початку вторгнення Чернігів врятував Київ від оточення, так і місяць по тому вже ситуація навколо столиці допомагає Чернігову вистояти. До того ж, українські військові планують операцію із деблокади міста. Для цього росіянам нищать всю логістику. Під постійними ударами Шестовиця, де була основна переправа через Десну, Ягідне, тут розташовувалися пункти управління 55-ї та 74-ї бригад, та Вишневе, тут був передовий пункт управління групи військ «Центр». Ось на цьому відео наслідки однієї із таких атак. Знищена бронетехніка та черговий аналогів НЕТ російської військової промисловості – зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцирь-С». Не переміщався через Шестовицьку переправу, тобто всі боєприпаси, паливо, все, яке йшло, продовольство, ми його знищували. Тобто наносили враження, по максимуму все знищувалося. І навіть дійшло до того, що навіть вони вже не могли доставити в Лукашівку паливо і здійснилося поодиноке переміщення машин. І от ці точечні удари, які йому наносили наші підрозділи, тобто вони їх держали в такому тонусі вічно. Тобто ночі вийдуть, нанесуть враження, один танк спалять, чи два там навіть спалять. Ми нищили їхні логістичні шляхи, тобто вони залишилися вже без палива, без боєприпасів, без їди. Багато і довго ви воювати не будете, якщо ви голодні, босі і снарядів нема нічого. В тилу ворога діє рух опору. Ветеран бойових дій на сході України Олександр Василенко очолював одну із таких груп. Ось ці кадри зняті на початку березня біля старої гілки залізниці поблизу Сосниці. Українські партизани коктейлями Молотова спалили 7 російських паливозаправників. Там з насипі коктейлі Молотова повикидали. Прямо з насипі туди не кидали. Воно загорілося там перше там, і останні. Хлопці всі повтікали, а потім вже на слідуючий день. На слідуючий день вже прийшли туди, і там вже нікого не було. Ці всі теж повтікали, мабуть, поїхали за допомогою, чи пішли, і тоді вже допалили повністю всю колону. Зброю та вибухівку для підготовки до версій доставляють навіть у дуже глибокий тил росіян. Олександр супроводжував один із таких вантажів із Києва до Семенівки. Міни привозили, гранати привозили, щоб могли хлопці ставити розтяжки. В Семеновку і обратно – це двоє суток. Отміни. Були підключені і єгеря, контрабандисти. Оце ті люди, які якраз і під час війни і знадобилися, яких всі гнобили там і так далі. Це контрабандисти, браконьєри, єгеря. Це ті люди, які знають кожну тропинку, кожний кустик. 30 березня в Лукашівці злітає у повітря склад боєприпасів, які росіяни облаштували у місцевій церкві. Угруповування у цьому селі, яке блокували Чернігів із півдня, лишається більшості боєприпасів. На теплого лекція, як розказують місцеві, вони молили Бога, що попало, і щось таке попало. Потім ми нарахували там близько 10
12 машин, це мінометна батарея там була знищена. Багато снарядів було, ну, церква, звичайно, зруйнована. 30 березня із боєм Збройні сили звільняють село Слобода. Та планують оточення двох російських батальйонів у Лукашівці. Був би такий Лукашівський котел. Я думаю, що вони це теж розуміли, тому що, я говорю, коли 58 вже зайшла в Слободу, тобто практично нам залишили перекрити одну дорогу на Івановку. І хотіли через Кличівку два взвода нанести враження і просто перекрити от цю дорогу. І воно вийшло такий би невеличкий котел. Емоції були погані, тому що ми були з командувачем, спланували один котел, ми практично закривали дві батальйонно-тактичні групи, в котел мали взяти. Ми вже переправу почти добили, і потім, коли ми перерубали їхню поповину, це була понтонна переправа, ми зраділи, що ми все-таки перерізали, і дві батальйонно-тактичні групи ми в оточення взяли. Ми трохи прорахувалися, вони встигли тої ночі витягнути, і вони просто, скажімо так, втекли. Тому ми в серцях трохи поматюкалися, що нам до кінця не вдалося. Навіть тікаючи, російська армія продовжуватиме обстріли Чернігова та передмістя. Особливо, я пам'ятаю, страшні були там останні три дні, коли вже москалі вирішили, що вони будуть відступати, напевно, вони вирішили, щоб розстріляти все БК. Тут просто от гриміло все тут. 30 березня під обстріл потрапить центр міста, ринок і бібліотека імені Короленка. Того ж дня на дорозі життя під мінометний обстріл потраплять евакуаційні буси. Загинуть троє волонтерів. Російські війська втікають з Чернігівщини дуже швидко. На військовому це коли кидається все, що є, збирається те, що навколо себе лежить, забігається в машину і протягом 15 хвилин ти вже в дорозі. То це не плановий відхід, який там узгоджувався там за кілька тижнів, все приготували, запакували і так далі. А відхід з Чернігівського напрямку відбувався, ну, блискавично, я би так сказав. Тобто за день майже все угруповання опинилося біля Городні. На Шостовицькій переправі тільки виходили з Лукашовки, вони тікали по три машини, щоб ми їх не знищили. Але практично 70%, то вся техніка залишилась на переправі, ми їх знищили. Всіх практично. Тобто все, що було, ну, втекло там одиниці, може декілька БЕГ і може кілька танків. Вся основна техніка була знищена, вона там залишилась. І от Ягодне, якщо ми візьмемо Ягодне, просто по всьому лісі, теж дуже багато техніки їхньої було знищено. Дуже багато знаходили, що вони покидали обмундирування, а передяглися в цивільний одяг. Вони тікали. В паніки тікали конкретно. Сама непобідима армія світу тікала так, що і точно не побідиш, не догониш. Тікаючи, російська армія лишає Збройним силам трофеї. Ось цю покинуту самохідну артилерійську установку знайдуть в Іванівці. А цю гаубицю кинуть біля Ягідного. Взагалі трофеї хороші брали. Брали трофеї, ну, від зброї, закінчуючи, що ми там, комплекс ТОР, відповідно, урагани, брали танки, тобто БМП, БТР 82. Практично вся лінійка зброєн, така що і в російській армії, вона практично всі зразки є, скажімо, на даний момент у нас. Включаючи навіть 2022 року випуску також. Брали цей КАМАЗи броньовані, і техніка новенька, ну, все брали. 3 квітня російська армія завершить свою втечу з Чернігівщини. Параша? Ні, це не параша, це вони так жили. Та не вірилося? Не вірилося до останнього, тому що ми були налаштовані на крайній варіант. Захід до міста, те, про що ми з вами говорили, безпосередньо, незважаючи там, хто в якому там пункті управління, або там на яких позиціях, на яких посадах проходив службу, всі мали вийти на вулицю захищати рідне місто. За час бойових дій російські угрупування на Чернігівському напрямку втратить до 40% людей і техніки, що заходила 24 лютого. Це близько 1500 одиниць техніки та від 3 до 4 тисяч солдатів та офіцерів. А на звільнених від росіян територіях знайдуть десятки тіл вбитих та закатованих місцевих жителів і бійців Збройних сил. Воля, перш за все, була. На війні залежить дуже багато від запасів, від волі. Воля була дуже сильна. Всі дуже сильно хотіли втримати місто, і звідси відходить ніхто не збирався. Володя, там, ну, не буду прізвище називати, він там місяць після інфаркту. Він був тут.
Розумієте? Тут, ну, реально там, ну, справді, якби кацапи знали, хто їм протистоїть, вони б, їм було б не те, що соромно, вони, хоча який сором, про що ми говоримо? Я вже був абсолютно впевнений, це на початку березня, що Чернігів вони не візьмуть ніколи. Настільки був він, от Чернігів, самоорганізована оборона, тобто одне діло на підступах, розумієте, а друге діло зайти в город, в якому повно територіальної оборони, інших підрозділів. Тобто і всі люди були готові, ну, тобто всі війська були готові, тобто вмотивовані до боротьби, розумієте? Допомогли всі наші військові, які організували оборону належним чином. Належна робота артилерії, належна підтримка місцевого населення, належна організація роботи руху опору. Тобто всі ці фактори вони в комплексі зіграли, я думаю, важливу роль. І те, що Чернігів був згуртований, він вистояв. Люди навіть звичайні. Тобто ми були на 1 травня. В будь-який двір заходиш, там коктейлі Молотова. Там, де ми жили, тіткала. Якби когось із нас убили, був прорив, нас когось убили, або ми москаля забили, вона б побігла, блін, взяла той автомат, почала б по ним стріляти. Найшла б РПГ, була б з РПГ. Стояв би танк, якби вона знала, як на ньому їхати, вона б на танку, блін, їхала, просто б давила б тих москалів. І це практично всі люди. Коли Чернігову дали звання місто герой, мені не дуже подобається ця назва. Що таке місто? Це скло, бетон, асфальт. Інфраструктура. Люди – це головне. Чернігів – це місто героїв. Тисячі людей стали на захист. Весь город обложили барикадами, шини, бетонні блоки, коктейлі Молотова. І вони зрозуміли, що в місто йти не варто. Ціна перемоги у битві за Чернігів – це знищена інфраструктура, майже 3 тисячі знищених та пошкоджених будинків, а також сотні загиблих. За даними міської влади, за час активних бойових дій у Чернігові загинули близько 700 людей, як цивільних, так і військових. Ховали їх тут, у траншеях на старому кладовищі у Ялівщині. І щоб зрозуміти справжню ціну перемоги, варто просто прийти сюди, покласти квіти і подякувати воїнам, які віддали найдорожче, що в них було, аби вже в квітні Чернігів почав повертатися до нормального життя. Щоб тут і надалі висаджували квіти, відбудовували будинки, ходили в кафе та народжували тут нових українців.